стосовно малозабезпечених осіб, ми не будемо враховувати сукупний дохід сім'ї, оскільки закон каже, буде братися лише середньомісячний дохід особи, яка звернулася до нас. І цей дохід не повинен перевищувати двох рівнів прожиткового мінімуму. Тобто і для інвалідів, і для малозабезпечених осіб межа забезпеченості є абсолютно однакова, яка, скажімо, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо, що в нас сьогодні прожитковий мінімум 1249 гривень, це буде 2490 гривень. Наступна категорія, яка зможе скористатися правами безоплатного послами адвоката, це учасники бойових дій і особи, які претендують на цей статус, що є дуже важливо. Причому не лише з питань соціального захисту, а з всіх питань, з яких вони захочуть отримати допомогу. То і представництво їх інтересів в судах, і захист, якщо вони стали, ну, не дай Господь, потерпілими або свідками в кримінальних провадженнях, чи представництво їх інтересів в інших державних органах. От. Наступна категорія – це тимчасово переміщені особи, які також отримали право звернутися до нас і отримати безоплатну послугу адвоката також зі всіх питань, з яких передбачається надання такої допомоги.